Каля ратуши на площі Свободи тут має відбутися народний сход супроти розміщення російських військових баз на території Білорусі. Його організатори – це знані білоруські політики, вони виступають супроти розміщення російського авіаполка у Білорусі, який, на їх думку, порушує 18-й артикул Конституції, який предугледжує нейтральність Білорусі. Ось, уже зібралося досить багато народу, так чоловік 200 виглядає. Пакуль що, але люди починають підтягуватися, пакуль що не бачно символіки, і вона тільки на людях. Ось бачно некілька хлопців, у приватності маленьке дитя, дівчина або горнута біло-червоно-білим стягом. Ось зараз ми підійдемо трохи ближей до скопища народу. А покуль нагадаю, що 2 вересня російський уряд прийняв постанову про розміщення російської військової бази у Білорусі. 18 вересня президент Володимир Путін так само підписав постанову і доручив розмістити військову базу у Білорусі. Ось, видать, люди тримають транспарант «Білорусь має бути білоруською». Це відоме графіті, за якою ще кілька чоловік, мінських анархістів, проходять по справі за ось це хуліганство, за те, що вони розмалювали стінку в цій графіті. Люди розгортують ще транспаранти. Поки що з політиків видать тільки Павла Северинця. Ось надпись «Валите домой» і вияви знішальників російських і одна з вежа у Кремля. Ось, видать, імпровізований плакат з Путіним. Скажіть, а чому ви тримаєте в руках? Чому це питання для вас таке принципове? Ну, тому, что я хочу жить в мирной стране, в которую люди из соседней страны приезжают с хлебом, с солью, а не со снарядами и не с бомбардировщиками, которые могут принести эти снаряды. И я хочу, чтобы моя страна не несла угрозу соседним странам. Добро, дякую. Ось уже один біло-червоно-білий стяг люди узняли. Ось, видать, вже покуль одного політика, як я казав, це Павел Северинець. Павел, добрий день, газета «Наша Ніва». Скажіть, а навіщо ви тут сьогодні? Що ви хочете ось донести до людей? Справа в тому, що ми супроть російської бази у Білорусі, ми супроть російської військової присутності у Білорусі. А чому? Чому б не, по-вашому? Чому її не мусить бути? Російська військова база була в Україні, у Кримі. Чим гэта скончылася для Украины и для Крыма, мы все цудоўна ведаем. Мы не хочам, каб гэтак же скончылася для Беларусі. Таму расійскай акупацыі ў Беларусі не быць, расійскіх войскаў тут не патрэбна. І першыя крокі новай улады ў Беларусі это будзе разрыв усіх пагадненняў у вайсковым супрацоўніцтве і нейтральны статус Беларусі. То бок гэтай акцыі вы плануеце націснуць на ўлады, так, для таго, каб пераканаць, скажем, кіраўніцтва не падпісваць гэтае пагадненне. На ўлады, на захад хочам паказаць усім, Расіі, Європі і таксама беларускаму народу, што тут дастаткова людзей, якія не будуць мірыцца з расійскай військовай акупацыяй. Добра, дзякуй, Павел. У эфіры быў Павел Северинец, старшыня партыі БХД, беларуская хрысціянская дэмакратыя. Ось, збіраюцца людзі. Ось, відаць, таксама Анатолія Лебедьку. Видать, и Анатолия. Нагадаю, що акція має відбутися ось уже літерально про 6 хвилин. Мусить бути початок. Ось хлопець з доволі, видать, ось хлопець, видать, з доволі радикальним лозунгом «Засуньте в...» Скажите, а куди ви пропонуєте засунути свої бази? Тут просто не розібрати. Оставить на своей территории. Не надо ссылаться в соседнее государство, которое не нуждается в этих базах. Какая территория, по-вашему, ось то є? Может быть. Ага, может быть. Ну а чому для це ось питання для вас таке принципове? Чому ось ви вийшли сьогодні, тримаєте? Я считаю, что
когда появляется что-то, допустим, военное, да, через некоторое время должно что-то произойти. Пускай это может быть суеверие, может не суеверие, но нам нет кого обороняться, нам нет кого защищаться, на нас никто не нападает. Зачем тогда содержать лишние военные базы, ненужные абсолютно, на нашей территории? Добре, дякую, зрозуміло. Еще раз так сделаете, не будет ни трансляции, ничего. Это я просто предупреждаю. Ничего. У вас так само не буде, ви давайте без вопросов совершенно. Нам уже погрожають ці прямі ефіри. Ось люди потиху збираються, ще більше. Видать, назиральників з Білоруського Хельсінського комітету. Ось Микита Бровка, представник Арцидиби. Добрий вечір, Микита. Скажіть, навіщо ви прийшли сюди? Я прийшов сюди, каб виказати свою громадянську позицію супроть того, каб російські військові бази були у Білорусі ввогуле, не то, каб от з'являлися нові. А чому їх не треба, ось по-вашому? Бо кажуть, що це гарантує нам некую безпеку, так, від когось. Чому, по-вашому, це нічого не гарантує, а наоборот? Це не гарантує, тому що заміжні війська у незалежній державі в будь-якому випадку будуть шкодити їхнім інтересам. І, відповідно Конституції, Білорусь, як країна, яка імкнеться до нейтральності у своїй знешній військовій політиці. Тому нам, я лічу, що не потрібні особливо російські військові бази, особливо на прикладі того, що відбувалося у Криму, де був Чорноморський флот, як відомо. І нам би не хотілося б, щоб Білорусь перетворилася у чергову гарячу кропку. Добре, дякую, Микита. Дякую вам. Ось, як видать, усі люди, поки що, з якими ми поговорили сьогодні, виступають супроть російської бази, у їх нагадаю свої аргументи. До речі, ось прийшов Микола Статкевич. Шановні сябри, праз некалькі хвілінаў перайдзем на пляцоўку іншую. Тут є лепшая пляцоўка, у якой мы былі 23-го. Пачакаем яшчэ некалькі хвілінаў, роўна ў 17 перайдзем на тую пляцоўку. Калі вы не супраць, безумоўна. Бо сёння людзей збіраецца больш, чым 23-го. Яшчэ падыдзе, мабыць, больш, гэта звычайна бывае в Беларусі, там хто яшчэ хаваецца там па закоулках. И тому придется, ну, тут мы не разместимся, просто я бачу. Богдан Сенкевич, можна на хвилинку вас? Так. Скажіть, будь ласка, якої реакції улади ви чекаєте на сьогоднішній склад? Мне не хвалит. Скажіть, для чого ви зібралися тут? Как протестовать супроти меров Путина, яким потурає Лукашенко, разместить у Беларуси российскую войсковую базу. А чому, по-вашому, російська військова база не мусить бути у Білорусі? Потому что это погроза не только суверенитету, это войсковая погроза, это по сутности перетворяет нас в мишень. Потому что имоверные противники России, супротив яких эта база призначена, будут вымушены призначить на белорусский город Бобруйск певну нарад сил сродков. А максимум нават и ядерных, так мовить, сродков, потому что эти самолеты российские могут нести ядерные боевые заряды. А имоверные противники тут, можливо, это Украина и НАТО, потому что эта база призначена супротив Киева, 300 километров по прямой до Киева. Это видовочно, это погроза Украине. Мы не хотим, чтобы с нашей земли заходила погроза нашему близкому до нас братнему українському народу, навіть коли эту погрозу організує так само близький до нас російський народ. Я думаю, що вони повинні свої відносини висвітлити у іншому місці, по Жадана, у залі перемов, а не втягувати нас у військовий конфлікт. Послушайте, вот говорят же, если он не Шановні согласится... сябри, переходимо на іншу пляцовку. Пляцовку з того боку ратуші. Мы переходим на інше місце, там, де буде більш простору, каб розміститися той кількості людей, яка тут зібралася. Уже так чоловік 300-400 зібралося. Так виглядає. Вельми багато журналістів сьогодні на акції.
лунають біло-червоно-білі стяги. Є люди у символіці, наприклад, у шаліках з білоруським гербом «Погоня». Хтось просто обгортується стягом, хтось тримає його у руках. А ми пересовуємося ближче до уваходу у ратушу, де буде більш простори. Нагадаю телеглядачам, що сьогодні ми у Мінську на площі Свободи, де відбувається народний сход, присвячений, скажімо, протесту супроти розміщення у Білорусі російських військових об'єктів. Говорка йде про авіаполк, який мірковано мусить розміститися у Бобруйську. Вітаю. Британія. Можна ніякої не було? Чекаємо, поки підійдуть політики. Люди тримають у руках стяжки, лозунги. Скажіть, а чому ви тримаєте, скажіть, у руках ось цю папірку? Чому це питання для вас принципове? Чому не ось російській воєнній базі? Можно по-русски? Да. Во-первых, я хочу сказать, что я пришла здесь просто как гражданка страны Республики Беларусь. Не принадлежу никаким ни к партиям, ни к организациям. Вот просто меня... Тем более. Поэтому меня волнует то, что происходит гибридный захват, возможно, как и Украина, я вижу пример, гибридный захват России и Беларуси, так как размещая на нашей территории любые вот эти российские базы, это может, мы теряем независимость и суверенитет. Добре, дякую. А где Миша? Организатор. Так ось відать, що вже цілком заповнений пляц перед ратушею. Багато людей. Так ви так станьте як-небудь, хлопці, за її, як наш, ну как, так я не видно. Давайте, вот давайте, вот так станьте. Как нам тут не разместиться. Голову откачивать. Слушай, а мы не выведем? День добрий! Вітаю всіх, хто прийшов сьогодні на пляц Волі для того, как сказать «не» іншоземним, чужим військовим базам на території Білорусі. Я дякую вам за те, що ви знайшли в собі мужність виявити свою громадянську позицію, не побоялись и готовые отстаивать нашу незалежность и нашу державность. Небезпека не казочная, не фантастичная. Коли б не было прикладу України, коли б не было Донбасу, коли б не было Криму, можна було б лічити так, як змушають нас лічити офіційні пропагандисти. Ну що такого?
ставить военную базу. Чимало у свете военных баз. Шмат у свете военных баз. Але у Крыме была российская военная база. И на российской военной базе узникли те солдаты, зеленые, там были червоные, неважно, якія захопили территорию незалежной державы Украина. Дык калі гэта было там, чаму гэтага не может быть тут? Калі было там, значит, может быть тут. И я переконаны, что военная база российская ствараецца не для вырашэння знешнепалітычных пытанняў. Хоць нам дэкларуецца, што яна будзе пастаўлена дзеля таго, каб абараняць нас ад магчымага нападу. Наколькі я ведаю, з таго боку, з якога збіраюцца нас абараняць, ніхто нападаць не збіраецца. Ні Літва, ні Польша, ні Латвія, ніхто. Хутчэй будуць вырашацца ўнутры палітычныя пытанні. І гэтая база можа стаць тым, чым стала расійская база у Крыме. Мы гэтага з вами не мусім дапусціць. Дзеля будучыні Беларусі, дзеля будучыні наших з вами дзяцей. Калі ласка, слово Миколу Саткевичу. Сябры, дзякуй тым, хто не збаяўся прыйсці сюды. Прыйсці, каб супрацьстаяць вайне. Дыктатура – гэта вайна. Дыктатура – гэта вайна супраць уласнага народу. Ціхая, небачная вайна. Але ў нас ёсць страты. За 20 год мы згубілі амаль 1 мільён чалавек у насельніцтве. У нас 1 мільён працуе на іншыя краіны. Мы чэмпіёны па алкаголю самазабойцам. Гэта вынік ціхай вайны. Дыктатура – гэта пагроза грамадзянскай вайны. Бо яна забірае ў народа магчымасць паразумецца паміж сабой людзям розных поглядаў у дэмакратычна абраным парламенце. І зараз бачым, дыктатура штурхае нас да глобальнай вайны. Яна робіць нас мішэнню для нейкіх мэтаў, каб на год ці два пасядзець у гэтым крэсле. Лукашенко робіць нас магчымай ахварай нават ядзерных удараў. Лукашенко – гэта вайна. Будем супрацьстаяць вайне. Вайне! Не! Вайне! Не! Вайне! Не! Вайне! Не! Лукашенко! Жив Беларусь! Анатолий Лебедько. Добрый день, шановная громада. Мы, видать, все знаходимся под ураженнем недавней сессии ОАН у Нью-Йорку. Нас, видать, уразила наша официальная делегация. Знакомитый здымок. Самый сумный министр замежных справ свету. Ведаете кто? Это спадар Макей. На великий жаль, мы не почули с высокой трибуны з вусного Александра Лукашенки, что мы мусим робить, каб забеспечить безпеку 9,5 мільйонам людей, які проживають тут. Я нагадаю, на початку 90-х Верховный Совет 12-го скликания принял решение об выводе ядерной зброї с территории Беларуси. 1140 зарадов тактичной ядерной зброї и 82 ракеты были выведены с территории Беларуси. Але ці атрымалі мы узамен гэтага бяспеку? Мы атрымалі Будапештскі мемарандум. Але насамрэч ён аказаўся проста паперай, якая не абараніла Украіну. І яна не абароніць Беларусь. І можна было б чакаць, каб Лукашенко, ну калі не Лукашенко, то Макей, ну калі не Лукашенко, не Макей, хоць бы Коляў, напісалі, каб ён гэта агучыў, што нам патрэбны гаранты не ў выглядзе военной вайсковай базы, а нам трэба новы Будапештскі мемарандум, у якім будзе зацверджаны адказнасць тых, хто гарантуе нашу бяспеку.
Толькі такі шлях адзіны можа гарантаваць бяспеку, але не ваенныя базы. І я хочу звярнуцца напрыканцы з наступным. Ведайце, як толькі вы з'явіліся на выбарчым участку, ваш голас за военную базу на территории Беларуси. Потому что гэтыя галасы все будут отдадены Лукашенку. Это будет означать, что он атрымае легитимность. И когда он подпишет погоднение об войсковой базе, тогда ведайте, той, кто пошел на выборчий участок, и он допомагал Лукашенку атрымаць легитимность и дать ему карт-бланш, у тым ліку на новые военные базы. Сегодня достатково шмат людей пришло. Засталося яшчэ некалькі дзён под гэтай кампаніі выбарчай. Давайте мы з'яднаемся, давайте мы будем тлумачыць людям, что ў гэты дзень нельга хадзіць і прымаць удзел у так званым галасаванні ў выбарчым фарсе. Толькі тады, калі тысячи людей будут приходить вось на такие антивоенные пикеты, толькі тады мы можем оказывать тиск на ўладу. Жыве Беларусь! Юрий Губаревич, рух за свободу. Гэтая ўлада ўжо 20 год падманвае беларускі народ. Сёння яна спрабуе падмануць нас у чарговы раз. Яны гавораць, што толькі прэзідэнт адзіны з'яўляецца гарантам мірнага неба і будучыня незалежнай Беларусі. Але гэта не так. Вы самі бачыце, гаворыць адно, але робіць іншае. Ён готовы ўжо падпісаць дамову пра введение на нашу тэрыторыю расійскай военной базы. Эта военная база, як раковая пухлина, даст свои метастазы. І калі не скончыў прамоўца сваю прамову, як люди пачалі скандаваць ганьба, яны скандуюць это ў дачыненні да 3 міліцыянтаў, якія вось ломяцца скрозь чаргу да нашых спікераў. Сярод іх двое ўжо знаёмыя, гэта старэйшы лейтенант і лейтенант, і вось відаць адзін новы. Добра, нехай яны робяць свою справу, але мы працягнем. Цісканіна. Лукашенко думае, што расійская военная база абароніць яго ад дэмакратыі, ад незалежных выбараў, гэта не так. Гэта тая пагроза, якая рано ці позна пусціць свае метастазы ў выглядзе зялёных чалавечкаў. І гэтыя людзі, як это было в Крыму, прыйдуць і выкінуць сённяшнія ўлады з іх выканкамаў, паставяць замест чырвона-зелёнага сцяга свой расійскі триколор. На сёння, па дадзеных сацыялогіі, толькі 22% беларусаў готова падтрымаць размяшчэнне тут расійскай военной базы. Большасць грамадства супраць. Самые лепшие люди собрались сегодня тут, на этой площади, нас сотни. Ось милиция пришла. Я спадзяюся, что коли погроза станет реальной, коли после выборов, после того, как все это пройдет, Лукашенко поспробует поставить свой подпись, на улице Беларуси для мирного протеста выйдут десятки и сотни тысяч людей. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Капитан, может вы нет дождя сказать, и сами скажете что-нибудь супервоенное? Складають міліціянти протоколи. Может вы подсунете трохи, товарищ капитан? Товарищ капитан! Безпоспіховий зворот. Надо им штрафы сдавать. Вот вам приклад нахабства влады. Просто пришел, залез. Кто хочет еще сказать слово? Зараз. Янукевич. Дорогие белорусы, дякую вам, что вы сегодня сюда пришли. Дякую, что вы пришли сказать не о российской войсковой базе. Потому что наша земля – это не плацдарм для российцев. И Господар Янукевич говорить. Бог створил и дал нам неделю того, кабы их мыли боты российские войсковцы. Кажут, что эта база створяется для обороны белорусов. Не, эта база створяется для обороны имперских амбиций Путина и інших людей, які сидять сьогодні у Кремлі. Наших інтересів там нема. І російська бомба на нашій землі, російська база на нашій землі,
гэта бомба со спушенным механизмом. И праз нейкі час, пройдзе некалькі месяцаў ці пройдзе некалькі гадоў, яна выбухне. І таму сёння, пакуль яшчэ няма гэтай базы, няма чужых вайскоўцаў на нашай зямлі, мы з вами мусім сказаць сваё цвёрдае і гучнае не расійскай базе, не расійскай базе, не расійскай базе, не расійскай базе, не расійскай базе. Дякую, дорогие сябры. Жыве Беларусь! І не гэтаму рэжыму, які пасылае сваіх служкаў замінаць грамадзянам Беларусі. Мы вырашылі трохі адысці ад, скажем, эпіцэнтру, дзе атрымаюць словы прамоўцы, для таго, каб вы, гледачы, маглі бачыць, колькі народу сёння сабралося на гэты народны сход. Лунаюць сцягі чырвона-белыя, іх досыць шмат, яны вялікія. Больш за 10 стузін бела-чырвона-белых сцягоў лунае. Таксама бачна 3 сцягі Еўрасаюза, сцягі АГП. Добре, скажіце, ось навошта ви прийшли сюди сьогодні? Як? Підтримати супраць військових баз Росії. Ви можете ще раз сказати, у нас просто оборвався онлайн. Скажіть, ось я так розумію, що ви представляєте лагерь кандидатки у президенти Білорусі Тетяни Краткевич? Ні, я представляю Рух за свободу, який з'являється одним з організаторів народного референдуму. А Тетяна Краткевич до цього не має ніякого дочинення. Коли вона переймає лозунги народного референдуму, ну, Це вельми добре. Це добра справа, але ми з нею не супрацовуємо. Але тим не менш, ви супроть російських базів, що скажіть, чому, ось я бачу, супроть заміжних військових базів, чому це питання принципове для вас? Це принципове питання, тут, яно може бути навіть зрозуміло простому лукашисту. Коли почнеться війна, як лукашисти лічать з НАТО, то в першу чергу будуть бомбувати гэты військові бази. І може потрапити випадково мирне насельніцтво під гэты... Мы пришли сюда тому, что улада повинна пытаться у людей по этому питанию. Люди повинны выказать, а не один человек повинен принимать решение, быть в военной базе чи не. Ось коли народ скаже, быть в военной базе, тогда я погоджуся. Але треба, каб народ виказався, каб у народа запитали, а у нас не питають. Та ми сьогодні прийшли і протестуємо супроть військових баз. Добре, дякую вам. Люди працягваюць падыходзіць з боку Немігі. Люди зацікавлені слухаць прамоўцаў, але ось ужо за 10-15 метраў ад нашых трыбун ужо іх чуваць кепска. Нягледзячы на тое, што яны карыстаюцца ўзмацнителямі гуку. Добрый день. Ось газета «Наша Ніва», я бачу, ви молодий чоловік. Молодьон, скажіть, ось чому ви прийшли сюди сьогодні? Чому ви вирішили, скажімо, показати свою незгоду з розміщенням російських військових базів на Білорусі? Ну, ми ж білоруси мирні люди, тому ось згодні. А ось коли б тут НАТО планувало розмістити військову базу, ви б так само прийшли на сход супроти розміщення бази НАТО, наприклад? Я лічу, що Білорусь повинна бути нейтральною країною, тому ніяких баз. Ось. Ми повинні мати стосунки з усіма країнами, сусідські, добрі. Але не військові. Але не військові, так. Добре, дякую. Хапає і молоді, хапає людей сталого віку на акції, хапає і представників, скажімо, людей у цивільним, які уважливо сочать за акцією, пильнують і фільмують усе, що відбувається. Зараз ми шукаємо місце, каб показати вам, глядачі, агульний план, каб ви розуміли, колькі людей сьогодні прийшло на акцію, на гэты народний сход супроти російських базаў у Беларусі. Ось відаць, што шмат бела-чырвона-белых сцягоў.
Ёсць балёнчыкі ў колерах украінскага сцягу. Пакуль ніякіх правакатараў не відаць, ніхто яшчэ не спрабаваў неяк справакаваць канфлікт з удзельнікамі сходу. Ось відаць, людзі проста падыходзяць, моладзь слухае, некаторыя шараговыя мінакі паслухаюць 2 хвіліны, зацікавяцца, але хтосьці сыходзіць, хтосьці працягвае стаяць. Ну, відаць, што чалавек 400-500, напэўна, прыйшло на гэты сход. Людзі стаяць, слухаюць, але вось ужо паўтаруся, што за 20-30 метраў ужо амаль зусім не чуваць, неразборліва гучаць словы нашых прамоўцаў. Хтосьці вось ідзе, проста і здзіўлена паглядае на тое, што тут адбываецца. Проста вось людзі, відаць, гуляюць каля ратушы. Побачивши камеру, вони просто відворошуються і сиходять. Бачили ми тут уже так само громадянина Голландії, який питався, що тут відбувається. На жаль, гэта не зафіксовано на камеры, бо відбулося трохи раніше. Він цікавився, що гэта за стяги, що гэта за люди, супроти чого вони виступають. Добрый день, молодые люди. Скажите, вот не хочешь размовлять с нами? Это Зміцер Хвідарук. Зміцер, навошта вы утекаете так спочатку? Нет, просто кашель, хвороба. Кашель, хвороба. Скажите, Зміцер, навошта вы пришли сюда сегодня? Сегодня пришел послухать, что наши политики, громадские дзячы готовы прапанаваць у адказ на магчымае размяшчэнне расійскай вайсковай базы на тэрыторыі Беларусі, потому что не секрет, что гэта можа вылезці ў вялікія праблемы, не так лёгка будзе пасля прыпыніць яе дзейнасць кудысьці дэпартаваць, выслаць. А вам чуваць з гэтага месца, бо нам амаль нічога не чуваць. Мне таксама вельмі дрэнна чуваць, мне здаецца, было б неблага вось прапанаваць вам таксама людзям прынесці нейкую апаратуру дадаткова, альбо працаваць нейкі курс запісаць па станаўленню голаса, такога больш прамоўнага. Добра, дзякуй, Зміцер. Артём, ты злодей. Да ладно? Что ты разговариваешь? Я думал, вы просто... Ось прыйшлі людзі нават з маленькімі дзецьмі. Жыве Беларусь. Пасля чарговай прамовы палітыка людзі пачалі скандаваць «Жыве Беларусь». Вось я казаў уже, што прыйшла на акцыю нават жанчына, якая трымае на руках немаўляць. І скажыце, вось чаму вы прыйшлі сёння і нават з дзіцём сюды? Ну, можно без комментариев. Ты чего? А? Чего ты? Ну, я пригадала про свою постцяжарную в машине мозгов. Можа вы тады скажаце замест вашай сяброўкі, вось вы прыйшлі з дзецьмі, я бачу, так, ну я не ведаю, кім вы прыходзіце. Двое детей. Ну, значит, так, значит, замест жонкі тады, можа, адкажаце. Так, навошта вы прыйшлі сюды і з дзецьмі яшчэ? Чаму гэта пытанне для вас такое вось істотнае? Ну, тому что мы супраць вайсковай присутнасці расійскай на тэрыторыі Беларусі. Ну і, скажем так, мы супраць наогул расійскай присутнасці на тэрыторыі Беларусі, не толькі вайсковай, а і культурнай, і всякой іншай. Скажем, мы русофобствуем всей семьей, есть такая проблема. Так, зразумела? Добра, дякую. Ось бачимо чоловіка, який фільмує усе цивільним.
Не чуваць пакуль што прамоўцаў. На галоўнай такой імправізаванай трыбуне палітыкі трымаюць расцяжку за дзяржаўнасць і незалежнасць. Хапае моладзі сёння на акцыі. Ну, у параўнанні з папярэдняй акцыяй больш сцягоў, больш сімволікі, але людзей, напэўна, меней, чым на папярэдняй акцыі, якую збіраў Мікола Статкевіч. Відаць, ну, амаль цалкам запоўнены пляц, але ўсё ж ёсць бліжэй да рэстарану вольныя месцы. Іх займае моладзь. Чалавек абгорнуты расійскім сцягам. Зараз мы да яго падыдзем, спытаем. Добрый дзень, шановныя. Газета «Наша Ніва». Скажите, навошта вы сюды пришли и с украинским стягом? Ну, я знаю, что в Беларуси будут размещаться российские базы. Я очень против этого, потому что являюсь гражданином Украины, и в последнее время Россия там натворила дел очень плохих. Я бы не хотел, чтобы здесь это произошло. Про солидарность выказываете? Да. А вы з якого городу, скажите? Я з Сум, городу Суми. Ось, дальше не тільки громадяни Білорусі сьогодні присутнічують на акції. Так само, принаймні, одного українця ми убачили. Здравствуйте, коллеги. А их винтить будут сейчас? Ось колькі людей сьогодні присутнічає на акції. Ви можете бачити, колькі біло-червоно-білих стягов наших національних, так само стяги Євросоюзу. Яшчэ один стяг, нагадаю, люди просто розтягнули, його над головами не видать. Ён крыху ніжэй, велізарны біло-червоно-білий стяг. Люди просто тримають. Ось видать, что и мінаки так само, и маленькие дети так само, видать, прогуливались. Хтосьці падыходзіць, хтосьці сыходзіць. Побольшала моладзі ў параўнанні з папярэдняй акцыяй. Добрый день. Скажите, навошта вы приехали? Не надо, Архот, успокойся. Хтосьці не хоча свяціцца ў кадры, не хоча нічого гаварыць журналістам. Добрый день, шановне господарство. Можна у вас переб'ємо на хвилинку? А, у вас можна? Не треба. Не розкажете, що ви тут робите, на що ви прийшли? Я журналіст. Этим займаюся. Это не для меня. Ось, видать, хтось з колег просто прийшов без техніки і апаратури поприсутнічати.
Ось стоїть група людей у цивільному, яны, відаць, з'являються супрацовниками неких спецслужб, відаць, забезпечують порядок. Добрый день, господарство. Скажите, ось вы порядок забезпечиваете, альбо вы пришли послухать политиков? Вы идите, занимайтесь своей работой. Забезпечиваете порядок? Да. Так, видать, что это... Свою работу. Люди кажуть, що роблять свою роботу, забезпечують порядок на акції, поки що ніяких провокацій не було насамрэч. Відаць, добре працюють. Тим часом працягваються промови політиків. Правда, ближайшие их оточили журналисты, люди, які далі амаль нічого не чують. Уже констатація того факту, що розміщення військових баз на території Білорусі, в сенсі заміжних військових баз, це війна. Паміж гэтым і війною стоїть знак роўнасці, кажуть промовці. У нас есть это российская торжба, який вельми мощно впливає на наш народ. Ми забилися, що ми є Білорусь, що ми є народ. Я сьогодні звертаюся до кожного з вас, до ваших батьків, до ваших сынов, как вы вспомнили, что мы народ, у нас есть Украина, і треба берегти свою незалежність і мир у нашій хаті. Дякую за увагу. Мы подошли ближе до трибунаў. За ими, видать, ще стоять 3 міліціянти. Шановні сябры, 5 годов у центрі Мінську не було можливості зібратися людям і виказати думку альтернативну гэтай уладі. Нарешті ми почали збиратися. Целые годы люди не могли собраться и створить организации, які налічили потребные, бо им не давали такой можливости. Сегодня тут створається одна з вельми потребных организаций для нашей країни. Тому що коли держава не боронить незалежность, коли улада не боронить незалежность, то эту незалежность повинны боронить сами люди. Я усіляк підтримую створення этой организации і заявляю об її долученні до її, до этой организации шаговым сябрам. Але я думаю, потрібні і інші організації. Потрібно, щоб ми боронили своє право на нормальну працю, на нормальний заробок, на нормальну уладу, на нормальну білоруську культуру. Гэта право у нас забрали, бо у нас забрали уладу. 21 год назад человек, якому белорусский народ доверил уладу, подманул нас. И он украл доверенную ему на 5 годов уладу. И зараз ничего не будет доброго, коли мы не объединаемся и не заберем эту уладу назад. Зараз створається одна з потрібних організацій. Є шмат других потрібних. Але я сподіваюся, що ми усі разом, і гэтый рух, і інші організації, створимо моцне, всеагульне об'єднання, мета якого вернуть уладу білоруському народу. А зараз я пропоную завершити формування гэтай необхідної, важной белорусской организации и обрати ее керівником выбитного человека, особу з великої літери, поэта, письменника, громадського діяча і незломного політика Владимира Некляева. Я пропоную проголосовать. Кто за это, прошу поднять руки. Дякую. Шановні сябри, я вішусь за створенням нової організації і даю слово її старшині.
Значить, тут збирається організація, там створюється протокол, по яким будуть нас садити. Цікаве життя у нас, білоруси, коли воно тільки невідомо скончиться. Дякую вам за довір. Я сподіваюся, що всі люди, які тут зібралися, прийняли рішення однозначне. Стоять з усіх сил, з усіх духовних і фізичних сил за нашу незалежність, за нашу державність, за нашу Білорусь. Я дякую вам за це. Я так само, зараз, будь ласка. Я так само дякую вам, що сюди прийшли, що удільничали в цьому сході. І згодно со статутом, кожен з тих, хто сьогодні на цьому пляці волі удільничав у створенні руху за державність і незалежність Білорусі, є сябар цього руху. Дякую вам, будемо разом змагатися за нашу незалежність і нашу державність. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Видать, что з'явився такий утямний план у білоруської опозиції по досягненню своїх політичних метів. Люди це щиро вітають, скандують «Живе Беларусь». Знову люди ось окличем «Ганьба» зустракають, скажімо, міліціонерів, які все ще знаходяться там, біля ораторів. Протягуються промови спікерів про недопущальність розміщення російської військової бази у Білорусі. Я думаю, что он для того, как бы плывать. Он же нарожен. Тримає слово Спадар Сівчик. Каже, що його не було тут 4 роки, ситуація змінилася. Ось біло-червоний білостяг вилізний, які люди тримають уже 40 хвилин з тих часов, як почалася акція. Нам треба мирне небо. Зень, скажіть, ось чому ви тримаєте в руках цей плакат? Потому что я хочу, чтобы над нашей Беларусью было мирное, чистое небо. Я не хочу, чтобы над нашими головами летали ракеты. Ось. Добре, дякую. Залезли под
Ось налепка з пагоняй на заплечнику хлопця, який прийшов послухати політиків. Людей трохи побольшало. Ось відомий білоруський політик Спадар Дашкевич. Добрый день, газета «Наша Нива». Скажите, на во что вы тут сегодня? Я тут сёння, тому што я асабіста і малады фронт выступаем супраць расійскіх базаў у Беларусі, якія ёсць увасабленнем на сённяшні дзень расійскай імперскасці і ненажэрнасці. Як мы ведаем, Крыму ўсё пачыналася таксама з расійскіх вайсковых базаў, якія рана ці позна, але на постсавецкай прасторы становяцца тою сілаю, якая каталізуе працэсы ўжо не нейкага там палітычнага далучэння, а канкрэтнага юрыдычнага далучэння часткі дзяржавы да Расіі. Скажите, вось калі гэты адзінкавы сход не дасць плёну, ці ёсць у Маладога фронту нейкая праграма дзеянняў па недапушчэнні размяшчэння базы? Ну, па-першае, не зусім зразумела, што значыцца сход дасць плёну. Ну, калі ён вось на яго не звернуць увагу, і ўсё ж будуць, скажем, відаць нейкія... Разумееце, гэта голас народа, не можна сказаць, які это будзе плён, да? Трэба адказаць на простае пытанне, што правільна? Што правільна тут і цяпер рабіць, каб расійская вайна не прыйшла ў наш дом? Што рабіць, каб кроў не лілася, як яна льецца зараз на Донбасе? І от людзі, якія тут сабраліся, так мяркую, яны выказваюць сваю пазіцыю. Я памятаю, калісьці Малады фронт выступаў супраць увядзення расійскай валюты, калі там гэтыя працэсы вельмі актыўна абмяркоўваліся. Мы праводзілі акцыі в ліку там іншых дэмакратычных арганізацый, акцыі, за якія сядзелі таксама многія. І потым Лукашенко нават выступал, казаў, ну давайте вот паглядзім там на пазіцыю, вони ж таксама людзі. Я памятаю такое выказванне ягонае, ну калі уже астыў, да? То бок прыйдзе, мажліва, час, калі там Бог сутыкне лбамі Пуціна і Лукашенко. Лукашенко таксама і гэта мерапрыемства іншае пажадае выкарыстаць сваіх асабістых мэтах. Такое бывае в нашай краіне, калі нацыянальныя інтарэсы Беларусі супадаюць з асабістымі прыватнымі інтарэсамі Лукашэнкі. Добра, дякую. Дякую, Дмитрий. В эфире был Спадар Дашкевич. Наближаемся мы снова ближе до политиков. Натурально, коли я вернувся на свою родную белорусскую землю, я мусив виказати свою пошану, свою вдячність політв'язням, які змагались за Білорусь в невиносних умовах лукашенковских турмах. Тому ми мусимо подчас этого виборчого фарса, подчас этой невыносной практично кампании дать четкий отказ, кто замест Александра Лукашенко. И оппозиция мусит снять одного лидера, того человека, який своей мужностью, своей долей клался за всю белорусскую нацию. Никола! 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 Вы не Максима не отказывает на ближайшие питания, которые может задать каждый школьник. Кто замест Лукашенко?
Огульные отказы, что мы все разумные, что мы все лидеры, это правда. Але есть такая реальность в демократичных краинах. Коли обирают нового президента, то нават самая злостная позиция дае ему 100 дён надейности. Давайте все разом дадим Николаю Викторовичу эти 100 дён, как его стратегия и тактика была нашей. Бо мы мусим быть одни, бо только разом мы можем навести порядок в нашем доме. Это вельми важно. Бо Россия это не только война. Россия это бедность. Вот эти люди, которые бегают около меня, яны довели до того, что белорусы зараз живут беднее всех по Европе, около Молдовы и Украины. Потому что вытискают опошние соки с белорусской нации. Потому что треба тримать всех вот этих халуев Путина. Бо абсолютно слушно сказал мой побратим Микола Автухович недавно на своем интервью. Влада живет себе и проводит свой выборчий фарс, как черговый раз быстро бы всех нас наколоть. А народ живет себе. Так не может быть. Бо влада это всего несколько процентов населения Беларуси. Причем нават эта влада по европейских мерках живее как звичайный рабочий некого дробного концерна в Европе. И за это гроши нахабно знищает Беларусь, знищают нават нашу будущую. Бо 11 кастрычника буде вырашаться не то, что опошние 4 разы по час выборчих фарсов. Будет вырашаться будущее Беларуси. Тому мы мусим быть разом. Только мы, представники белорусской нации, можем оборонить нашу незалежность. В интернете вы можете поглядеть, кто керует этими людьми. Там она, что нема белорусов. Во всех керівництві силовых структурах, а все белорусы, которые туда тратили, обовязково, как и представники інших национальностей, прошли переподрихтовку недавно в Москве, закончивши элитные высшие эдукации для керівників силовых структур в России. Вы ведаете историю Украины и чудовно разумеете, кому будут служить эти люди. Тому, люди мои дорогие, одна надея только на вас, что вы не будете молчать. То, что вы не захочете быть рабами. То, что вы не дозволите нашу Беларусь снова загнать в феодализм. На жаль, мы вельми долго живем при этой власти. Мы дожились до того, что отбываются страшные подеи в свете. Запомните самое главное. Никто, окромя белорусов, не здольны вратовать нашу Украину. Мы здольны. Разом мы здольны это сделать. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! И самые опошние 2 ремарки, потому что и так вельми долго кажу, вот треба казать. На жаль, досить сильно працюють спецслужби режима Лукашенки, яны працюють и по оппозиции. И вы знаете, как много гора, как много несправедливости при сегодняшнем режиме. Потому что, коли нема права, коли грубо порушается закон, коли есть только право силы, мы бачим, что бачим. И часом отбываются страшные речи. Только на этом тыдне лидеры белорусской оппозиции Миколай Статкевич, Владимир Никляев, Анатолий Лебедько приняли заяву в оборону 2 белорусских политвязнев, которых не смогли вызнать белорусские правоохранительные структуры, потому что их криминальные справы были инкриминованы спецслужбами. Это ведомые белорусские правооборонцы Андрей Бондаренко и Михаил Жемчужный. Давайте, люди добрые, разом обновим справедливость.
Свободу Андрею Бондаренко! Свободу Михаилу Жемчужному! Свободу Нельсону Манделе! Свободу политвязню! Свободу политвязню! Свободу политвязню! Свободу политвязню! Свободу Барсику! Свободу неграм Африки! И самое опошнее и головное. То, про что я уже сказал в своей промове. Мы можем оборониться только тому, что мы нация. Так, сьогодні отрималося, що ми говоримо на різних мовах, тому що нашою мовою вивчали стагоддями, і на білоруській мові ви зараз в Білорусі не заробите навіть копійку. Так попрацювали окупанти. Сьогодні абсолютно не важно, білоруськомовний білорус, російськомовний білорус, чи який іншомовний білорус. Вся нація мусить быть единая в борьбе со страшной российской имперской погрозой, якая несе на нашу мирную белорусскую землю войну и галечу. Тому я хочу закончить свой выступ тем лозунгом, який найбільш необходимый сегодня белорусской нации. Слава нации! Слава нации! Слава нации! Великий вам дякую, что вы есть. Живем Беларусь! Живем Беларусь! Живем Беларусь! Воистину живи! Збирають в класі на Спадра Сівчука протокол. Дорогие шабри, дорогие шабри, перший раз у житті. Ваш уже он вам все заплатил, хлопцы. Он нормально одетый, что вы хотите? Видать, сел. Сивчик посадил аппаратуру. Дорогие! Я не веду, зараз тут... Что, працює? Больше 3 хвилин не тримать в руках. Марушкин, я просто хочу несколько слов сказать. Вот я у своих 75 годов, на меня составили протокол, я сюда йшов змагаться за мир, за спокой, супроть баз. И это, вы знаете, что на меня протокол, я не ведаю, что там написано, але який абсурд, в якій ситуації ми живемо. Це ганьба, ганьба просто, ганьба. Ганьба! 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 Это один из лепших сынов Беларуси, один из найвибітних її мастаков. А з этой ось троє молодих хлопців глядять на його як на ворога. Ви розумієте, що у нас відбувається чи ні? Це просто жах. Це ні в яких жахливих казках ні один народ не мог придумати, що зараз відбувається. Що люди, які поставлені обороняти мир і спокій в цьому домі, приходять до тих, хто їх приходить обороняти, пишуть на їх протоколи і чекають ще, поки їх посадять, а там вони ще з нами розберуться. Розбиралися вже, розібрались. Шановні сябри, то, що відбувається з цієї бази і на цій площі, виник того, что у нашего народу забрали владу. Забрали выборы, забрали право обирать, выгонять, ставить новых керівників, начальників, міністрів, президентів. Забрали владу, забрали країну. Хіба, коли б влада була у народу, і він би допустив би, як білоруси співалися і вимирали, з'їжджали, і десь там працювали на інші країни? Ні. Хіба, коли б народу була влада, і він би довів до такої ситуації, що вже тут поділилися там русский мир, європейський, вже готові один другого хапати. Коли б у народу була влада, чи послав би народ цих хлопців, які виконують загад у погонах, составлять протокол на гонор нашої нації, на яке одного з самих лепших мастаків. Хіба народ дозволив би у свою хату, упустивши чужих військовців, які потягнуть за собою війну і гвалт? Головна проблема
тим, що у нас забрали владу. І нічого доброго тут не буде, і ми будемо катитися вниз до обриву. По потім з обриву, покуль ми не вернемо цю владу народу. Зараз відбуваються нібито вибори, але там не вирішається питання влади для народу. Звичайно, в день виборів хоч один з кандидатів звертався до нас і казав: люди, будуть фальсифікації. Глядите, вони вже набрали в комісії тільки своїх людей. Виходьте на площу, потримайте мене. Давайте примусимо їх лишити бюлетені. Зараз ні один з цих нібито кандидатів не сказав такое. Вони гуляють як клоуни у цирку. Тому я не закликаю вас виходить 11 костричника, щоб боронити їх і їхніх годов. 10-го завершається агітаційна кампанія. Не треба їм чимось обирати вас. Хай не нас, але вас, які приходять на ці сходи. 10-го, у 17:00 запрошую вас прийти на опошній виборчий сход сюди, на площу Свободи города Мінська. Коли нас збереться вельми мало, вельми шмат, даруйте, і буде мало місця, то перейдемо на іншу кросовку, тут недалеко я ведаю. І на цьому місці, давайте вирішимо, як ми ставимося до цього записку факту. політикам, Система озвучте одинаково просьбу голосовать міліціянтам. чи ні. Проголосуємо і вирішимо. Озвучте прізвище міліціянтів, написано на папірці. Міліція мовчить. Як ми будемо вертати свою владу собі, білоруському народу? Можливо, ми знайдемо чи пропонуємо яке рішення. А зараз я вельми вдячний всім вам, хто прийшов сюди, нягледзячи на заполохування, нягледзячи на те, що країна знаходиться під гэтим жудастым пресом, нягледзячи на те, що ви рекордсмени не тільки по горілці і самозабойствам, але ще по міліції, на спецслужбам. Ви прийшли сюди, ви наш голос, ви заправні люди, ви маєте годність. Дякую вам. Покуль ми живі, Білорусь буде жити. Живи Русь! Живи Русь! Живи Русь! Я не ведаю, від вас я чую вопліші, і є вже записки, як товариші у формі з погонами назвали своє прізвище. Я називаю, я Владимир Некляев. Він називає. Не шапайте этих слов. Не, ну хватит. Вот я ему вручаю лист от народа. Коли ласка, товарищ капитан. И он просто скинул эту паперку на землю. Это смерть для его. Значит, вы люди без прозвища, так выходит? Ладно, я не думаю, что им зараз солодко, и яны за солодой виконують эту службу, але что ж, есть можливість, у кожного заправди есть выбор. Нема виборів, але є вибір. Робити чи не робити. Чи заставатися чоловіком з сумлінням, чи охвярувати сумління в ділі служби дьяволу. Це кожен вирішує сам. Коли ласка, зараз тут є люди, які хочуть разом з нами помолитися за Білорусь. І за цих людей в погонах так само, і за їх дітей, за всіх нас. Я за їх безпеку так само. Коли ласка, Федор Іванович. Ой, Галина, перепрощаю. День добрый. Я сама дитя войны. Моя мама народилась в Першу. Забили звони на ратуші. Ми знову вийдемо, показати вам кількість присутних. Видать, що хапає людей з того віку. А вы откуда? Скажите, а что тут у вас отбывается? Можно потекаться где-то? Это сбор подписов за... народний референдум. Одно з питань народного референдуму – нейтральний статус Білорусі. Така газета? Наша не. О, приємно.
Давайте погоню, а? Незалежность! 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 Давай погоню. Знову взялися люди співати. Песню на верши Богдановича «Погоня». Поехал на грозных конях, белой пене проносятся кони, крутся, гнутся и тяжко гремят. Стародавней литовской погони не разбить, не спинить, не срывать. Давней литовской погони не разбить, не спинить, не стримать. Уперснерную даль вы летите, а за вами, пред вами воды. Вы за Киеву погоню спешите, где шляхи ваши нуки куды. Ось тут видать, що вже не шувати політиків, люди займаються хто чим, хто щось обмірковує, ось хтось співає «Погоню». Ось так само люди з маленькими дітьми прийшли. Люди уже по крысе почали разуходиться. Побольшало места на пляце. Ось, людей уже здесь удвоя поменшало, шмат разышлося, акція підходить до скончання. Міліція все ще стоїть каля політиків, видать, сподіваються скласти протоколи, видать. Знову люди заходять, міліціонери, люди проважають їх воклішем «Ганьба». Ось вони вже сошли.
Вот еще один красомовный баннер. Российская военная база делает над с мишенью. Нет баз, нет войны. И, видать, постать чорне дитяті, якое глядить у неба. И на фоне ее он, значит, стоит посередине мишени. І так, тут уже, значить, напевно, фінальні акорди. Політики роздають інтерв'ю журналістам, які їх оточили. Нагадаю, що сьогодні на площі Свободи у Мінську, каля ратуші, відбувався народний сход, присвячений недопущенню розміщення російських військових базів на території Білорусі. Говорка йде конкретно про авіаполк, який міркується розмістити у Бобруйську. Бок уже и президент Путин, и урад Российской Федерации подписали відповідні папери, тільки від білоруського боку покуль нічого не чуваць. І покуль рішення не прийнято, люди собрались для того, щоб показати свою позицію, щоб урад білоруський і білоруський президент ведали, що значна кількість людей виступає супроти розміщення білоруської бази. Як ми почули сьогодні з аргументів, людей полохає льос Криму, льос України, полохає льос тих країн, які вже розміщали у себе російські військові об'єкти, і усі стали так ці інакше ахвярами війни. І на гэтым ми, напевно, скончимо нашу живу трансляцію. Наступний сход анонсований, він пройде 10 кастричника. Наперед